потребує сюрреалізм, потребує абсолютно видумання, хай виконання стосунку. От, тому ми сьогодні бачимо, що відбувається ця контрреволюція, повзуча плавно. Михайло Україна! Михайло Україна! Михайло Україна! Київ, вставай! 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 Порошенка за грати! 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 Грозьмо на топори! Порошенка! Друзі, поступово далі просуваємося. Зараз формують колону області, які назвав. Зараз будемо далі формувати колону. Ми зараз приміщаємося до Музмобілю, звідти буде звукова точка зараз. Тут у нас зараз завершується організаційна частина, більше виступів не буде. Тому прошу зараз орієнтуватися на мене з університету Шевченка. Звідти буде далі подача команд і подальші дії. І нагадаємо, що саме вічер.